Вітаємо всіх президентів та всі сосни. На нас чекає нова хвиля пандемії коронавірусу, яка буде ще гірше за перші дві. Про це говорять вголос всі притомні фахівці. Хвиля вже почалася, вона наростає. Осінь буде більш тяжкою, ніж кінець зими, початок весни 2021 року. Я не лякаю, але тим не менше це є прогнози. І потім через півроку спитаєте, звідки я про це знав. Я скажу, тому що епідеміологія – це наука, і тут є прогнози досить високої ймовірності. І єдине спасіння у вакцинації. Вакцинація не гарантує того, що ви не захворієте, але гарантує, що хворітиме коротший термін, легше і менше заражатиме оточуючих. Вакцина далеко не завжди захищає від інфікування, але якщо ти вакцинований, ти меншу кількість днів хворієш з симптомами. Якщо ти вакцинований, ти меншу кількість вірусу маєш тут. Якщо ти вакцинований, ти меншу кількість днів виділяєш вірус. Якщо говорити про відсоток людей, які виділяють вірус, наприклад, понад тиждень, і таким чином наражають на небезпеку інших, можуть їх заразити, то серед вакцинованих таких близько 22-23%, а серед невакцинованих таких 72-73%. А ще фахівці говорять, що всі вакцини працюють, всі надають захист. Можливо, якісь більші, якісь менші. Але навіть менший захист краще за ніякі. Отже, аби вберегти себе та близьких від важкої та небезпечної хвороби, аби уникнути локдаунів, йдіть та вакцинуйтеся, не гайте часу. Благо, зараз це зробити дуже легко. Було би бажання. На тлі нової хвилі коронавірусу, яка насувається, минулий тиждень розпочався із обшуків у обласній інфекційній лікарні. У нас опять обшуки в больниці. От дуже багато людей, незначай роняються мої грамоти, медалі, ордена. Незначай вони всі торощаться, случайно, міліціонерами присутствуючими. Ви бачите, скільки тут присутствують різних. Людей, це не перший раз. Обшук тривав понад 12 годин. В ньому брали участь, крім слідчого Національної поліції, співробітники СБУ. Офіційної інформації дуже мало. Цитата з сайту Нацполіції. У рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 1 статті 364 Кримінального кодексу України, зловживання владою або службовим становищем, на підставі ухвали Заводського районного суду Миколаєва проводився обшук за місцем знаходження КНП «Миколаївський обласний центр лікування інфекційних хвороб». У результаті поліція вилучила офіційну документацію для аналізу та дослідження. Директорці обласної інфекційки інкримінують зловживання владою або службовим становищем, маючи на увазі передусім нарахування 300% так званої ковідної надбавки співробітникам лікарні, як собі, так і лікарям, так і іншим працівникам лікарської установи. Це, так би мовити, основна претензія. Федорова стверджує, що всі нарахування справедливі. Працівники, які отримували ці надбавки, її підтримують. Ми маємо зарплати вчасно. Як ми маємо отримувати. Це нікого не волнує і не цікавить. Усіх є сім'ї, всі бажають приходити додому в нормальному настрої і кормити свої сім'ї. І вчасно. Да. Три часу ночі. Да, пожалуйста, говорите, що ви мовчите. Я теж ходила в формі, одягала форму, йшла в відділення, брала ті каструлі, брала відра, несла на піщеблок. Опять то же саме, тому що в нас не хватало людей. Доктора наші не вилазили оттуда, медсестри, санітарки, а ми самі це все таскали. І нам заплатила Світлана Федорівна. А тепер всі кінять, що кухонні працівники нічого не робили. Згадаємо конфлікт Федорової з головою обласної ради. Неприйняття її очільником облдержадміністрації, який закидає її те, що вона ставиться до лікарні як до власної. І все це не перший день. Конфлікт триватиме. Але маємо зазначити, що конфлікт цей має системний характер. З початком медичної реформи,
коли головні лікарі перетворились на директорів комунальних неприбуткових підприємств та отримали певну автономію, питання їх взаємостосунків із власниками, громадами та повноважними представниками цих громад, депутатами та керівниками медичних управлінь та департаментів подекуди набувають подібних гострих форм. З одного боку, так, потрібна конкуренція на ринку медичних послуг, яка неможлива без автономії, а з іншого, власник має право контролю за тим, як використовується його власність. І ще маємо зазначити, що системна проблема має вирішуватися системними заходами, а не наїздами правоохоронних органів із дуже сумнівною перспективою. Свято наближається. За два тижні Україна святкуватиме 30-річчя відновлення своєї незалежності. І Володимир Зеленський, і вся його команда роблять все можливо і часом неможливо, аби святкування це було масштабним та незабутнім. Вони лізуть із шкіри геть, аби українці отримали якнайбільше подарунків до цього визначного свята. І ніякі авторитети не в змозі зупинити цю всепереможну подарункову хвилю, яка накриває і обов'язково накриє всю країну. Посудіть самі. Варто лише було Володимиру Олександровичу подзвонити розпоряднику Міжнародного валютного фонду Кристаліні Георгієвій та суворо її запитати, і ось. 2 мільярди та 700 мільйонів американських подарунків отримає Україна під свято 23 серпня. Саме так і написали на сайті Зеленського. Початок цитати. Напередодні 30-ї річниці незалежності Україна отримає від МВФ понад 2,7 мільярда доларів. Читаєш гучний заголовок і далі за текстом. Після телефонної розмови президента Володимира Зеленського з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду Кристаліною Георгієвою, яка відбулась минулого тижня, Україна отримує від МВФ понад 2,7 мільярдів доларів США безоплатно та без жодних додаткових умов. Кінець цитати. Ох, ніфіга собі! Оце Володька дає! Построїл МВФ! Молодець! Перше, що спадає на думку, коли читаєш заголовок та перший абзац новини. Правда, якщо читаєш другий абзац, виникають інші думки. Початок цитати. Відповідне рішення ухвалила Рада керівників МВФ за пропозицією Кристаліни Георгієвої задля допомоги у відновленні світової економіки, яка постраждала внаслідок пандемії коронавірусу. Всього між країнами буде розподілено спеціальні права запозичення СПЗ на суму 650 мільярдів доларів США. Кінець цитати. Виявляється, всім давали, просто щоб підтримати світову економіку в часи ковідної кризи. І виходить, для того, щоб отримала Україна, Зеленському треба було телефонувати. Ну так виходить. Або просто не треба розповідати про неіснуючі перемоги, або правильно писати новини на сайтах. І ще трохи про свято, яке наближається. Говорячи про нову державну нагороду «Національна легенда», 22 серпня відбудеться нова премія «Національна легенда». Це нова державна нагорода і нова традиція. Володимир Зеленський називає людей, які, на його думку, прославляли Україну, змішуючи до однієї купи людей, які у різні історичні періоди безумовно мали видатні досягнення, кожний у своїй сфері. І деякі з них насправді відчували себе українцями і підкреслювали це. А деякі просто мали українське походження, але завжди ототожнювали себе не з Україною, а пристосовувались до держави та режиму, які панували тоді в Україні. Лобановський, Ступка, Яремчук, Амосов, Патон, Каденюк, Брондуков, Биков, Квітка, Цісик. Виходить, така собі каша мала, в якій немає дисидентів, немає людей, які боролися за українську незалежність зі зброєю в руках, немає тих, хто виступав проти совєтської окупації. Насправді, така підміна понять розмиває українську ідентичність, ставить на один рівень В'ячеслава Чорновола та Івана Кожедуба. Останній, безумовно, солдат і герой, але він не ідентифікував себе з Україною, натомість вважав своєю батьківщиною Совєтський Союз. І таке розмиття дозволяє все, що відбувалося, що відбувається на українській території, прив'язувати до 30-річчя святкування незалежності України. І як та художню виставку із гучною назвою «З Україною в серці». Картини там різні та чудові,
Але до чого тут Україна? Білорусь стрімко, просто на очах перетворюється на справжню диктатуру. На тоталітарну країну, в якій життя людини не варто нічого, з повторенням найгірших совєтських практик. Минулого тижня на весь світ пролунав скандал із білоруською легкоатлеткою Христиною Тимановською, яка ні, не виступала проти Лукашенка чи режиму божевільного диктатора, а просто дозволила собі публічно обуритися, коли її, без її відомо, поставили бігти естафету 4 по 400 метрів в той час, коли вона спеціалізується на короткій дистанції – 100 та 200 метрів. Оказується, що наше дуже крутое начальство рішило, як звичайно, все за нас. Они накосячили с девчонками, у которых не хватает достаточно тестов, чтобы прилететь на их первую в жизни Олимпиаду. И они решили сделать ход конем и запустить меня в эстафету. Класс, ребята, молодцы! Проблема лише в тому, що в сучасній Білорусі не можна публічно критикувати дії начальства. Можна лише покірно виконувати його волю, навіть якщо це тобі шкодить. Можна лише бути рабом, причому безсловесним рабом. Тому Тимановську було вирішено достроково відправити дому з Токійської Олімпіади. Причому, подейкують, рішення прийняв сам Лукашенко. На спортсменку здійснювали тиск. Поступило таке указання. Ти сьогодні влітаєш домой. І вислухай до кінця тільки. Не зробай ніяких поспішних виводів. Вся ситуація в тому, що тобі дуже велика форма. Ти приїдь домой, нігде нічого не пиши, не коментируй. От я тобі передам слово в слово, як мені сказали, щоб не було потім. Если ты хочешь выступать дальше, выступать за Республику Беларусь, то послушай вот то, что тебе рекомендуют. Приедь и просто не знаю, куда поедь, там домой, куда у тебя есть возможность поехать, я не знаю, к родителям, куда угодно. И просто отпусти эту ситуацию. Иначе, чем ты больше дергаться, знаешь, как это, вот, когда муха попадает в паутину, чем больше она крутится, тем она больше запутывается. Вот и все. Так жизнь устроена. Мы совершаем глупости, ты совершила глупость, я надеюсь, ты это понимаешь. Из нее надо как-то выходить. У Токійському аеропорті Тимановська звернулася по допомогу до японської поліції та Міжнародного олімпійського комітету. Я прошу Міжнародний олімпійський комітет о помощи. На мене було оказано давлення і мене намагаються вивести із країни без моєго согласия, тому я прошу Міжнародний олімпійський комітет вмішатися в це. Зараз Тимановську все добре, вона та її чоловік у Польщі. Ще двоє білоруських спортсменів – Яна Максимова, яка виступає в багатоборстві, та її чоловік – легкоатлет Андрій Кравченко – відмовились повертатися додому з Німеччини. Довго думаючи і розмірковуючи, ми прийняли рішення не повертатися в Білорусь. На превеликий жаль, зараз там можна втратити не тільки свободу, але й позбутися життя, написала у своєму інстаграм Максимова. Отже, люди тікають з Білорусі за першої можливості, як колись тікали із першої країни робітників та селян. Бо ти можеш стати там об'єктом державного терору, навіть не виступаючи проти режиму, а просто захищаючи власні професійні інтереси. Людина та її права та інтереси в сучасній Білорусі не варті нічого. Проте у них дороги у хорошому стані і на вулицях чисто. І в той самий час у Києві серед дня спочатку зникає Віталій Шишов, керівник громадської організації «Білоруський дом в Україні». Він був змушений переїхати в Україну восени 2020 року після участі в протестах у серпні і подальшого активного протистояння узурпаторам влади в Білорусі. Наступного ранку його знаходять вбитим, повішеним у лісі так, аби продемонструвати всім противникам лукашенківського режиму. «Ми вас знайдемо будь-де і вб'ємо». Зразу хочу показати кілька слайдів. Перший слайд – це з місця теж трагедії. Поверніть назад, будь ласка. Мобільний телефон, який знаходився, який ми знайшли сьогодні о 7 годині 40 хвилин, безпосередньо біля тіла Віталія. Далі, прошу. Це зі слідом пеньок. Я зараз до цього ще повернусь. Вивчаємо, чий це слід, чи це саме Віталія слід, чи ще когось. Ну і, звичайно, дуже погано видно, але щодо пенька, дивіться, зріст, висота від зашморгу до землі 3 метра 8 сантиметрів. Висотка першого пенька 60 сантиметрів,
другого пенька, який рядом знаходився, 50 сантиметрів. Поруч ще такий же є пеньок. Висота Віталія, зріс Віталія 1,85 м. Які висновки можна зробити? По-перше, ми всі бачимо, у якого божевільного та кровожерливого монстра може перетворитися авторитарний правитель, який захопив владу над народом і тепер жорстоко мститься за спробу народу скинути цю його владу. Іншими словами, Лукашенко з'їхав з катушек остаточно. І ми бачимо, у що могла би перетворитися Україна, якби Майдан 2013-2014 років зазнав би поразки. І по-друге, ми бачимо, до чого призвела деградація української правоохоронної системи, яка замість того, аби боротися проти агентів КГБ ФСБ, грає у гру «Сховай, знайди Чауса». За цим кланяюся. Побачимось.